Вчора в Україні відбувся фінал відбору національних представників на Євробачення 2023 року, яке, звичайно ж, виграла Україна завдяки старанням Калуш Окестра, але воно з міркувань безпеки буде відбуватися наступного року у Ліверпулі. Це Велика Британія. Перемогли з другого заходу творчі. Це такий дует, який складається з Андрія Гуцулюка і Джефрі Кенні. Андрій – українець, Джефрі – з Нігерії. Він вчився в Тернополі. Разом вони, здається, якщо я не помиляюсь, у 18-му році утворили цей дует творчі. І з другого заходу виграли український відбір Євробачення. Зараз хлопці з нами на зв'язку. Хлопці, вітаю вас з перемогою. І відразу, які відчуття? Ви сподівалися на це, чи це була участь заради участі? Доброго вечора. Ми в шоці, в приємному шоці, не очікували, що виграємо, але ми надзвичайно вдячні кожному, хто проголосував за нас, хто підтримав нас і вибрав нас. Тепер ми готуємося для того, щоб гідно представити Україну в Ліверпулі. Джефрі, я знаю, що ви вчилися в Тернополі, вчите українську мову, в житті ви здебільшого англомовний. Більшість своїх інтерв'ю, які ви даєте англійською мовою, але з українською зараз працюєте наполегливо. Як успіхи? Ну, що можу сказати, я в процесі, і я кожен день займаюся, і я бачу прогрес. Треба трошки час вивчити, і все буде окей. Так, у вас є, наскільки я можу судити по нашому зв'язку, у вас і так уже все окей? Добре. В процесі. Ну, безперечно, меж для вдосконалення немає. Хлопці, є один такий момент, що і цього року, і, очевидно, наступного року будь-який представник від України буде привертати особливу увагу через війну. Вам це не буде заважати представляти країну, коли ви розумієте, що більшість уваги до вас буде не через вашу творчість, а саме через війну? Ні, тому що ми написали цю пісню в таких умовах, ми писали її щиро. І всі емоції, які ми пережили, ми принесли туди. І хочемо, щоб вся Європа брала з нас приклад, з людей, в яких сильні серця, і ставали єдиними проти зла заради миру. У вас, от ви вже назвали фактично цю пісню «Heart of Steel», вона англійською мовою «Серце зі сталі», можна її так перекласти. А що ви вкладаєте в це поняття? Тому що, ну, ніби мається на увазі, що якщо ми говоримо про серце, то воно все-таки живе. Кулак може бути зі сталі, меч зі сталі, але серце ж має битися, рухатися, в ньому має бути кров, щоб ми відчували одне одного. Це всі ті люди, які стикаються в житті з важкими ситуаціями, яким болісно, яким важко, вони все одно не здаються, вони йдуть вперед і посміхаються. Вони є сильними та незламними. Саме про це наша пісня, і про це ми будемо говорити на весь світ. Тому що це всі ми українці, які стали за період повномасштабного вторгнення. Про весь світ – це хороше зауваження, Андрію. Джефрі, ви з Нігерії. А в Нігерії взагалі цікавляться Євробаченням як конкурсом? Туди хоч щось доходить з цього конкурсу, який для Європи є таким дуже символічним? Я думаю, що ні, тому що там інші культури, і, ну, я думаю, що вони просто не... Інша культура, так. Не цікаво. Не цікаво. Так, не цікаво. Просто. Ну, але якщо ви, як представник Нігерії, будете брати участь у такому великому європейському конкурсі, невже Нігерія не зацікавиться? Українці б зацікавились, якби хтось виступав на такому всеафриканському конкурсі музичному і представляв там якусь африканську країну, але походив з України? Не знаю. Я теж не можу сказати. Я ще не був в Нігерії, але якщо буду, треба дізнатися, який там менталітет, які люди. People are open-minded, just... Добре, так, різне сприйняття у всіх буде. Ну, гаразд, ми сконцентруємося зараз на Євробаченні. Андрію, до вас ще запитання. Ви їдете, ну, звичайно, якщо вже перемогли на українському відборі, то завжди хочеться далі перемог. Але статистика річ уперта, ще жодній країні, якщо я правильно пригадую, не вдавалося двічі поспіль виграти на Євробаченні. Минулого року Україна перемогла. І цього року, суто статистично, ваші шанси повторити це досягнення,
ну, не дуже високі. Це на вас як впливає? Пригнічує трохи? Ми взагалі не думаємо про таке, тому що в нас є одна мета – зробити так, щоб наш виступ був ще кращим, ніж був на нацвідборі, щоб костюми були ще кращими, щоб нас почув весь світ, і зробити все можливе для того, щоб гідно представити Україну. А якщо думати про такі речі, як там попереднього року хтось виграв, а цього року менші шанси, тоді, я думаю, це тільки собі робити гірше. Тому ми заряджені тільки робити як найкраще, як ми можемо. Як каже одна моя знайома музикантка, забудь ноти, грай музику. Добре, нехай звучить музика, і музика переможе. Дякую, Андрій Гуцуляк і Джефрі Кенні. Гурт – творчий дует, який цього року переміг національний відбір Євробачення і наступного року представлятиме Україну у Ліверпулі. Хоча, теоретично, це би мало бути десь в Києві, але з зрозумілих причин буде відбуватися Євробачення наступного року у Великій Британії. Продовжимо.